Моторошну статистику про жорстоку поведінку будинку матері та дитини опублікували в Ірландії. Як з'ясувалось, в період з 1920-х до 90-х років в ірландських притулках при католицьких церквах дитяча смертність перевищувала офіційний показник майже в 5 разів. Через яке пекло довелося пройти самотнім матерям та їхнім дітям? Дивіться далі. Темну завісу ірландської історії зірвано. Судова комісія Ірландії опублікувала звіт майже на 3000 сторінок, де детально описала жахливі та жорстокі речі, які відбувались у мережі будинків для самотніх матерів та немовлят при католицькій церкві протягом тривалої частини 20-го століття. Йдеться про 56 тисяч незаміжніх жінок та їхніх новонароджених дітей. Схоже, їм було виявлено мало доброзичливості. І це особливо стосувалось випадків, коли вони народжували. Перший такий будинок в Ірландії було відкрито ще у 20-х роках минулого століття. Останній закрили аж у 1998 році. Усього в Ірландії було 18 притулків для молодих матерів. Найчастіше туди потрапляли неповнолітні дівчата, які завагітніли поза шлюбом, що вважалося табу в консервативній Ірландії. Це було так званою спробою зберегти релігійний образ католицької держави. Проте факти, які почали випливати через 2 десятиліття після закриття притулків, паплюжать цей образ. Молоді матері та їх сини та дочки були змушені заплатити жахливу ціну за цю дисфункцію. Як суспільство ми сприймали осуд, моральну впевненість, збочену релігійну мораль та контроль, які були настільки шкідливими. Що було дуже вражаючим, це відсутність елементарної доброти. З'ясувалось, що дитяча смертність у будинках перевищувала офіційний показник у 5 разів. 15% дітей, народжених у ірландських притулках, просто не виживали. Також стало відомо, що на дітях тестували нові види вакцини. Одна з вихованок притулку, якій пощастило вижити, зізналась, що її використовували для тестування нових препаратів. Пізніше її удочерила сім'я з Філадельфії. У звіті зазначають, що дітей могли незаконно відбирати у матерів та передавати іншим сім'ям. Десятиріччями в Ірландії існувала задушлива, деспотична і жінконенависна культура, в якій постійна стигматизація незаміжніх жінок і їх дітей позбавляла цих людей свободи дій, а іноді і майбутнього. Розслідування почалося ще у 2014 році, коли не могли знайти жодного запису про поховання 800 дітей з притулку в графстві Гоулей. Пізніше було знайдено підземну споруду, в якій була захоронена значна кількість людських решток. Ще у 5 графствах були знайдені безіменні кладовища, де були поховані діти. Усього за період існування притулків загинуло понад 9 тисяч дітей. Глава католицької церкви Ірландії попросив вибачення перед всіма постраждалими в ті роки. Ми зі свого боку хочемо щиро вибачитись перед тими, хто не отримав необхідну та заслужену допомогу та підтримку. Дуже сумно для нас, що немовлята загинули, перебуваючи під нашим піклуванням. Влада Ірландії пообіцяла ухвалити закон, який дозволить ексгумувати останки дітей, щоб матері могли отримати всю інформацію. Також певні групи зможуть отримати компенсацію. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».